Протягом попереднього тижня закарпатські патрульні зафіксували 50 порушень перевезення дітей без автокрісел чи бустерів, повідомляють на сторінці патрульної поліції Закарпаття. Основна причина, чому батьки мають використовувати автокрісла – це пасивна безпека вашої дитини, її життя та здоров'я. Саме автокрісло зменшує ймовірність травмування дитини під час ДТП. Дотримуйтеся цього важливого правила, адже життя вашої дитини – найважливіше. Нагадуємо, що порушення правил перевезення дітей тягне за собою накладення штрафу на водія у розмірі 510 гривень. Повторне протягом року вчинення порушення передбачає штраф у розмірі 850 гривень. Бережіть життя ваших дітей!